Вітаю моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити шпондер і хочу робити його разом з вами. Я маю шпондерка от таких 4 кусочки, невеличкі кусочки, тоненькі кусочки. І я хочу його зробити сьогодні, щоб він був такий, як він закопчений. Що мені для цього треба? Я буду робити його на чаєві. Мені треба чаю. Я взяла 5 пакетиків звичайного чаю. Чаю Ліптон, чорного чаю. Ой, і тут я знайшла ще такий старенький банячок, і в той, бо мені шкода, бо то є чай, і воно, знаєте, від чаю стає дуже чорне всередині. Я в цей банячок буду кидати, я вляла літру води сюди, налила 5 пакетиків чаю. Просто Ліптон, який маєте чорний чай, якого ви в хаті не використовуєте, не п'єте, сюди його. Він буде дуже добре йти до шпундерка. Солі я взяла 80 грам, теж всю сюди. У мене є чорний перець і є духмяний перець. Я взяла отак 7 духмяного перцю і так само 7-8 чорного перцю. 3 лаврових листочки даю сюди. І чеснику 5 зубчиків буде нормально. Якби в мене дуже великі зубчики, то в мене було 3, а нормальних зубчиків то буде 5 зубчиків. 20 грам я маю цукру, отут відважила, перемішуємо, і тепер йдемо на кухню, ставлю на газ, і як тільки закипить воно все оце разом, тоді будемо ставити шпундерок сюди, і варити будемо 30 хвилин від моменту, як закипів. Ось тепер мій маринад закипів, і так акуратненько, осторожненько буду занурювати шпундерок. Бачите вже, яка водичка стала, якого кольору? Водичка поміняла колір. Вже натягнулося чаєм. Маринад натягнувся. І пахне дуже добре. Все, і тепер так залишаємо на 30 хвилин. Щоб шпундерок так покипів в цьому маринаді. Його можна буде вже їсти, але я вам покажу, що я особисто буду робити з ним далі. І мій шпундерок готовий. 30 хвилин зійшло. Дивіться, якого він кольору, бачите? От дивіться, як він гарно, так якби, знаєте, був закопчений на коптілці. Бачите, який він? Дуже і дуже виглядає гарно. От кожен кусочок. Зараз він охолоний і будемо пробувати, який він на смак. Але я і так знаю, який він. Він є дуже і дуже добрий. Він є такий, знаєте, що... Він є такий добрий, що кубаси такої нема доброї в магазині. Хто робить такий шпундерок, той знає, не дасть мені, щоб я здурила. Що хочу вам сказати, що шпундерок є готовий, і його можна їсти, і не можна, і не треба нічого більше з ним і робити. Але я вже ті шпундерки дуже добре знаю, і дуже добре я розумію, що я хочу, через що я свій шпундерок ще буду натирати чесником з перцем. Ви можете цього не робити, бо, ну от дивіться, я вже цей кусочок половину з'їла. Обу, він є дуже добрий, але як ви натрете його ще чесничком додатково і перцю чуть-чуть зверху, він буде ще смачніший. То вже по вашому бажанню. Я свій буду робити. А ви вже дивіться, ось дивіться, які це кусочки гарні. І він є такий смачний, що я вам казала вже, ви кубаси такої у магазині не купите. Вона не буде настільки добра, наскільки добрий цей шпундерок. Можете собі робити любий шпундерок, де є більше м'яса. Можете м'ясо собі зробити, тільки м'ясо треба буде чуть-чуть довше поварити, може 40 хвилин, 45. До години часу. Але його вже можна їсти і не треба нічого до нього більше. Але я хочу більше. От я зараз буду робити і вам покажу. Дивіться, я сюди даю трошки перцю. І тут в мене є вже чеснику. Я вже видушила 3 великих зубчика. О, і додала сюди до чеснику перцю, додала капельку олії, щоб воно гарно вимішалося. І зараз я просто ось так його натру. Але я вам кажу ще раз, ви не мусите цього робити. Бо настільки воно є вже добре, що вже здається, нічого більше сюди не треба. Я так рукою, бо тому що рукою саме ліпше. Ось так, бачите? Зі всіх сторін
його отак натерти ще чесничком. І тепер ви можете його собі замотати в фольгу і покласти в морозилку. І коли вам треба, ви собі витягнули. О, і маєте свіженький шпундерок. У мене тут нема що замотувати. Ми його з'їмо, що то така смакота, що то передати словами неможливо. Наскільки воно є добре. Ну, є настільки добре, що то не до розказування. То просто мусово попробувати собі зробити, щоб мати уяву, наскільки це смачно. Так як в нас тут, то в нас взагалі кубасів нема. У нас нормальних кубасів взагалі нема. Якісь кубаси тепер почали появлятися. Я сьогодні купила навіть українську, вона теж, вона не є погана. Але вона, знаєте, з тими всіма домішками, з тим всім. А я хочу такого, знаєте, натурального. Без домішок, без нічого. Отако взяв кусок шпундерка, зварив, зробив і смакуєш. Я так люблю, знаєте, щоб побільше чесника було, щоб воно трошки попікувало. От я люблю от такий стиль. Я не люблю, щоб воно пахло чесничком і того чесничка не було чути так. Я люблю так, щоб щипало. Я все так люблю. Нічим міцніше, то тим смачніше. Але ви вже дивіться, не всі люблять так, як я. Ви робіть так, як ви любите. О, і дивіться, яка ж це красота. Це дуже і дуже смачно. Це надзвичайно смачно. Я вам кажу, ви такого не купите ніде. Ні в магазинах нема такого. У нас тут, то такого свічкою не знайдеш. В таких європейських магазинах ніде нема. А хочеться такого доброго, знаєте, доброго. От і все. І тепер можна їсти і смакувати, і воно надзвичайно, ну справді, надзвичайно дуже і дуже смачно. Воно так смачно, що ти відірватися не можеш. Я от почала їсти, я половинку з'їла, я навіть не відчула, що я його їла, настільки воно є добре. Так що я рекомендую такий шпундерок зробити кожному і попробувати, бо то є смакота. То є дійсно смакота. І так можна, я вам казала вже, і м'яско можна так зробити, і шпундерок. Ну, шпундерок, то мені ліпше, то мені так більше смакує, бо м'ясо я часто роблю. Я вже м'ясо так не дуже хочу, а от шпундерка, то дуже хочеться. Я ще забула показати вам, як виглядає зблизька. Ось так виглядає зблизька цей шпундерок. Бачите? Ось так. Це не шпундерок, це фантастика. Я вам скажу чесно. Це фантастика. Дуже і дуже смачно. Робіть і пробуйте. Так що рекомендую. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки і підписуватись на мій канал на нове відео і до слідуючого цікавого відео. Па-па!